Жителі 30-кілометрової зони Хмельницької АЕС, а їх понад 200 тисяч чоловік, з нового року залишились без пільг на електроенергію. Як це, чим це загрожує їм і чи є вихід із ситуації, що склалась, будемо з'ясовувати із народною депутаткою від 189-го виборчого округу Оленою Копанчук. Добрий вечір. Доброго вечора. Пані Олено, насамперед нагадайте, а можливо для декого і окресліть, от які преференції на електроенергію жителі 30-кілометрової зони мали і яких вони позбулися з початком року? Жителі 30-кілометрової зони мали пільгу, вони вже десятиліттями отримали пільгу у розмірі 30%. Згідно з закону про ядерну енергетику і радіаційну безпеку, передбачено право на пільги. І в законі про енергетику було механізм реалізації цієї пільги в розмірі 30%. Однак даний закон у 2017 році втратив свою чинність, і постановою Кабінету міністрів було відновлено право, але на законодавчому рівні це не було врегульовано. Було лише постановою Кабінету міністрів, останні 2 роки діяла ця пільга. І наразі зараз тою ж самою постановою Кабінету міністрів, вірніше, тим самим органом, ця постанова і пільга скасована. І люди з 1 січня цю пільгу втратили. Однак, є розуміння Кабінету міністрів, що відновилося право на пільгу – це 50% нічного тарифу. Тобто є якийсь певний компенсатор, але це не є компенсатор жителів 30-кілометрової зони, тому що 30-кілометрова зона мала пільгу на пільгу. Це 100 кВт для всіх жителів України, люди мали пільгу, а жителі 30-кілометрової мали на цю пільгу ще пільгу в 30%. Тобто там в межах, знов-таки, там 60 копійок. Не 90, а вже ще 60 копійок. Ви згадали про 30%. Поясніть ще, будь ласка, тому що от занотувала собі пункт звернення облради, там ще йдеться про 70% від рівня діючого тарифу. Ні, це не більше 70%. Ага. Тобто ми говоримо, що 70% сплачується, а 30% – це якраз пільга. Ага, все зрозуміло. Наскільки дорожче доводиться платити жителям однієї з сільської родини у Варварівці, це неподалік Славути, допитувався мій колега Михайло Жила у місцевої жительки. Фрагмент його сюжету і продовжимо розмову. Мати 3 дітей, наймолодшому з яких 7 років Світлана Бродюк, мешкає в селі Варварівка за 12 кілометрів від Славути. Дерев'яну хату опалює електричними конвекторами і грубкою. Однією електрикою грітися дорого, зізнається Світлана. Опалюємо ми будинок електроопаленням, то конвекторами. Оскільки світло дороге, то і частково опалюємо ще грубками. За словами Світлани Бродюк, ціна у платіжках за тепло залежить від погодних умов. Після відміни 30% пільг на електроенергію ціна на опалення збільшиться вдвічі. Відміна 30% пільг на електроенергію вдарить по сімейному бюджету, переконана жінка. Якщо у селі, у будинку, хоч і обладнаному електроопаленням, але є ще можливість якось знижувати плату за опалення, використовуючи пічне опалення, то в міських квартирах немає такого. А в Нетішині, і про це говорив нетішинський голова, ще десь з 2000-х років повністю на електроопалення, так, переводені квартири. Так отам, з оцим відміною пільг і подорожчанням, от середньостатистична родина скільки повинна заплатити в середній звичайній квартирі? Це було враховано урядом і вже запроваджена адресна фінансова допомога. Тобто тим домогосподарствам, у кого електрокотли, буде адресна фінансова допомога. З коефіцієнтом 0,7 буде нараховуватися і людям будуть повертатися живі кошти. Тому що всі зараз пільги, в принципі, монетизуються. Так само і ті люди, які не мають доступу до газу, що він завжди в апріорі повинен бути дешевший, ніж світло. І взагалі як ресурс газ дешевший, ніж світло. Тому таким будинкам буде надаватися фінансова допомога. Сьогодні уряд це прийняв. Йдеться не тільки про 30-кілометрову зону, а взагалі жителям України. Так, це понад 400 тисяч домогосподарств по Україні. Це і, в принципі, тому що саме якраз міста-супутники стикнулися з цим питанням. Ага, вийшло так, що тут одну постанову прийняли, не пройшло там кількох тижнів, так і інша. А чи ви розумієте, чому так відбувається?
Чому одразу в одній не можна передбачити, бо ж це не новина, що є міста-супутники і взагалі будинки обладнані електроопаленням? Я розумію ваше запитання, чому не можна було передбачити в одній постанові. Це і для мене є запитання, і ми ставимо це гостро. Однак це право відновлене зараз, коли уряд хоче максимально зберегти певні ринкові відносини щодо енергетики, щоб міг ринок енергетики запрацювати, енергоносіїв, і не було враховано тих моментів, коли дійсно побачили, що є певні міста, де вже давним-давно перейшли на електроопалення, і в них навіть немає можливості підключити до газу. І вони позбавлені такої можливості. І, в принципі, це досить таки газифікувати такі міста є, напевно, неможливо технічно. Тому і застосувалася ця пільга. Ви сказали про те, що буде компенсація. Відколи буде? Це вже так само від 1 січня? Так, від 1 січня. Тобто ми не втрачаємося, так, з 1 січня буде, це в розмірі, напевно, 1000 гривень. В середньому підраховували коло 1000 гривень на одне домоволодіння. Знову ж таки, це буде залежати від тих кубометрів, від того, скільки буде споживати будинок. От ради громад Нетішина, Славути, обласна рада, звертались до вищого керівництва, до Верховної Ради, до президента, до уряду, так? І для того, щоб не допускати підвищення цін і на газ, і на електроенергію, ви вже озвучили, що є рішення уряду, ми чули і щодо підвищення ціни на газ, так, що теж буде переглянуто. Усе ж таки, це реакція на звернення громад, чи наскільки ефективними взагалі ці звернення від рад різного рівня, і чи це реакція на щось інше? І я веду тісну комунікацію з громадами і з жителями свого округу, жителями 30-кілометрової зони. І наоборот, ще доносили інформацію, що щоб повернути цю пільгу, так, яку люди привикли, і інакше, люба зміна, вона людей трошки тривожить. І мною був зареєстрований в перший робочий день парламенту, була зареєстрована постанова до Верховної Ради, тобто, щоб Верховна Рада, постанова до Верховної Ради про звернення Кабінету міністрів з вимогою повернути цю пільгу. І тому я теж чекаю, щоб парламент її підтримав. Таким чином ми будемо говорити про відновлення цієї пільги. Однак в дискусіях у нас було дуже багато нарад. Я піднімала це питання, була зустріч з міністром, виконуючим обов'язки міністра енергетики, і з прем'єр-міністром. Ми мали останню зустріч у робочу групу. Встановилося, що ще ряд міст шахтарів, а їх теж багато, вони теж звернулися за такою самою пільгою, бо вважають, що їхній екологічний стан набагато гірший. Це не є в порівнянні про безпеку цих 30-кілометрових зон, але, і тим більше 30-кілометрові зони, там обмежена можливість ведення господарської діяльності, є певні вимоги до ядерної безпеки. Тому це питання зараз вирішується Кабінетом міністрів. Сьогодні Кабінет міністрів виніс постанову про зменшення тарифу, про надання пільг, про субсидії, про нічний тариф. А вже, я думаю, наразі з вівторка, середи знову буде нарада з прем'єр-міністром, робоча група, де має піднятися саме питання 30-кілометрової зони.